вся пойна прошедшая на груді. Нині йому 96. Ветеран Другої світової Василь Клюй на війну потрапив 16-річним юнаком. На грудях у нього десятки військових нагород. Після завершення однієї із найкривавіших воєн Василь працював у сільськогосподарській галузі. Нині, каже, не сумнівається у перемозі над рашистами і невпинно думає про відновлення країни опісля. Сьогодні опять треба захищати країну від того, що на нас, грубо говоря, нападаюсь в полном смысле этого слова на нашу землю. Такой земли, как у нас, нету в мире нигде. Мы объездили тогда не одни выставки все на свете, но чернозем тільки є на Україні. Поліні Кандибі у 1941-му було усього 12 років. Жінка пригадує, у рідній Умані усією родиною допомагали радянській армії та підтримували воїнів УПА. Нині у 95-річному віці приймає саме 8 травня як День пам'яті й примирення. Хоча раніше за радянської влади саме 9 було для неї звичним святом. Воєнних ховали, це моя сім'я. І Василь Кушек партизаном. Тільки що мама померла. Перейменували сьогодні Зеленський, виступав. А я дивилася, я дивлюся завжди. Я сприймаю оце, що 9 і 8. Свідки однієї з найкривавіших воїн світу, і пан Василь, і пані Поліна, до вічного вогню прийшли зранку, аби покласти квіти та вшанувати загиблих. Квіти та шану полеглим українцям віддали представники ветеранських організацій та місцевої влади. Сьогоднішня війна показує нам, що війна – це не тільки танки, ракети і снаряди, це мільйони скалічених людських доль, людських душ, мільйони загиблих, мільйони ненароджених. Маємо пам'ятати свою історію, маємо робити з неї висновки в 21 столітті, боронити Україну від нацизму, від фашизму, від расизму. Відзначати День пам'яті та примирення 8 травня – європейська традиція. Україна долучилася до цього вшанування у 2015 році. На Росії ж трагедія людства перетворилася з роками на свято Побідобєсія. І вже нині президент Володимир Зеленський пропонує відзначати 8 травня як День пам'яті та перемоги над нацизмом у Другій світовій війні 1939-45 років. Відповідний законопроєкт Володимир Зеленський подав до Верховної Ради. 9 ж стане Днем Європи. Саме 8 травня 1945 року набрав чинності акт про беззастережну капітуляцію Вермахту. 8 травня світ вшановує пам'ять усіх, чиї життя були забрані тією війною. Це чиста історія, без ідеологічних домішок. І це історія нашого народу, наших союзників, усього вільного світу. Я підписав відповідний указ. І щороку, від завтра, 9 травня, ми будемо вшановувати нашу історичну єдність. Єдність усіх європейців, які знищили нацизм і переможуть рашизм. Це крок, який наближає нас до Європи, до Європейського Союзу, і надзвичайно важливо, що це крок, який наближає нас до справжньої української перемоги. Я впевнений, що День української перемоги поки що вакантний. Ми поки що не знаємо, коли він буде, але завдяки таким крокам, які сталися сьогодні, я впевнений, що вони точно стануться. Олена Рибінська, Олексій Іванченко, 5 канал.